37 нових випадків за добу. На 17 квітня у Львівській області зафіксували чи не найбільший приріст кількості хворих на COVID-19. 29 з них – львів'яни. Зараз у Львівській обласній інфекційній лікарні перебуває 94 пацієнти. У 51 з них діагноз лабораторно підтвердили. 15 хворих наразі у важкому стані, четверо з них перебувають у відділенні реанімації. Втім, хворих, які потребують штучної вентиляції легень, у медзакладі немає. За добу в порівнянні в нас поступило близько 13 чоловік. Це люди, з які мають переважно запалення легень двобічне. І це є члени родини, в яких вже випадки були коронавірусної інфекції. Тобто це є різні люди з різних районів адмінтертериторії області. Це є пацієнти, які є з сімейних вогнищ. Тобто їхні родичі лікуються або в них виявлено позитивний аналіз, обстежено сімейне вогнище і виявлено по 4-5 інфікованих в одному сімейному вогнищі. Тому і одномоментно така велика кількість за добу є позитивних аналізів. Нагадаю, від коронавірусної інфекції на Львівщині померли 8 осіб. У всіх цих пацієнтів, за словами медиків, були супутні хронічні захворювання. Загалом в області лабораторно підтвердили 203 випадки інфікування. Є й приємні новини. Цього тижня з Львівської обласної дитячої лікарні «Охматдит» виписали немовля, у якого підозрювали COVID-19. Радісну новину повідомили на сторінці медзакладу у Фейсбук. У лікарні дитя перебувало 10 діб з пневмонією. Перевіряли малятку, бо його батько нещодавно повернувся з-за кордону. Крихітка була спочатку на штучній вентиляції легень, а потім на масковій інгаляції киснем. Перша реакція ПЛР була від'ємна, потім через кілька днів ми повторили другий аналіз, і другий аналіз був сумнівний. І вже останній аналіз показав, що діагноз був від'ємний. Батьки мають, наскільки я знаю, результат від'ємний. На зараження коронавірусом у Львові з початку тижня почали перевіряти священнослужителів. Експрес-дослідження їм, як і працівникам інших професій, і надалі продовжуватимуть робити. Наразі протестували 500 священиків. Усі 500 тестів показали від'ємний результат. На комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Львівської міської ради вирішили виплатити премії працівникам житлово-комунального господарства, прибиральникам і двірникам. Тобто тим людям, які під час пандемії дезінфікують вулиці і під'їзди. Кожному по 5000 гривень. Надбавки пообіцяли і медикам. Натомість служби доставки зобов'язали міряти своїм кур'єрам температуру перед і в кінці робочого дня. 6000 захисних костюмів, 1000 щитків для медиків і одноразові маски. Ще дві лікарні на Львівщині, які прийматимуть пацієнтів, інфікованих коронавірусом, отримали допомогу від бізнесменів. Доброчинний вантаж на суму у 6 мільйонів гривень Стрийській і Стебницькій лікарням передали компанії «Екооптіма», «Західна Драсервіс» та благодійний фонд «З повною довірою». З 6000 захисних костюмів 1300 – багаторазові. Наступного тижня у медзаклади Львівщини повезуть ще 10 тисяч таких комплектів для лікарів, які турбуватимуться про хворих на COVID-19. Наразі ж відділення інтенсивної терапії Стрийської лікарні поповнили кисневими системами та медикаментами. До прийому пацієнтів, кажуть медики, готові. На даний час є трохи запасу, але от дякуючи цій допомозі, яку ми отримуємо, я буду вважати, що міська лікарня на місяць мінімум, місячний запас роботи буде мати. Допомогу лікарням Львівщини передали й представники об'єднання власників малого і середнього бізнесу West Ukrainian Business Club. В такий спосіб ми висловлюємо свою повагу і свою підтримку медикам. І сьогодні ми привезли захисні костюми, які здебільшого пошив наш учасник клубу, який переобладнав зараз свої цеха для пошиття цього спецодягу. Ми купили захисні респіратори, маски. У пакунках також медичні рукавиці, засоби захисту для обличчя та дезінфікуючі розчини. Загалом закупили медзасобів на 650 тисяч гривень. У Львівській обласній державній адміністрації кажуть, окрім забезпечення обласних шпиталів, засоби захисту, зібрані підприємцями, передадуть опорним районним лікарням, де також готуються приймати хворих на COVID-19. Про це у традиційному інтерв'ю на Першому Західному розповів перший заступник голови Львівської ОДА Андрій Годик. Львівська обласна державна адміністрація продовжує забезпечити усім необхідним лікарні Львівщини. Долучаються і благодійники. На потреби районних лікарень Львівщини благодійниками, зокрема групами компаній «Екооптіма» та ТОВ «Західна Драсеріс» передано близько 10 тисяч індивідуальних засобів захисту.
Завдяки вказаним компаніям, які стали на захист медичних працівників, які безпосередньо працюють в контакті з інфікованими пацієнтами, ми робимо все можливе, щоб медичні працівники були забезпечені усім необхідним і належним чином забезпечували збереження життя наших громадян. На превеликий жаль, збільшується кількість хворих на ковід в області. Зараз їх вже 203. 8 померло. Наполегливо закликаю, залишайтеся вдома, дотримуйтесь карантинних заходів. Попри те, незважаючи на карантин, який покликаний протидіяти поширенню коронавірусної інфекції, на Львівщині триває ініціатива президента, проект «Велике будівництво». Зокрема, відбуваються ремонтні дороги, ремонт дороги загального користування державного значення Мостиська – Самбір-Борислав. Влада міста вирішила закрити ринки Львова. Втім, не всі. Шувар працюватиме. У мерії переконують, саме цей гуртовий ринок є головним постачальником продуктів у магазини міста та області. Решта базарів з 16-ї години 18 квітня, тобто суботи, до закінчення карантину 24 квітня на замку. Ще два дні торгові точки мають на те, аби продати свої запаси продуктів, але санітарні карантинні норми ніхто не скасовує. І на ринках повинні їх дотримуватися. Ринки можуть працювати лише за умови дотримання всіх тих правил, які чітко прийняті. Це наявність засобів індивідуального захисту, це наявність дотримання дистанції і кількість людей, яка може перебувати на території. Проте, наскільки важливо дотримуватись правил карантину, зокрема під час Великодніх свят, у традиційному інтерв'ю на Першому Західному нагадує й голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Дорогі мешканці Львівщини, на вихідних ми разом відзначатимемо найбільше свято усіх християн – Воскресіння Христове. На жаль, цього року нам доводиться святкувати його у нових умовах, бо маємо виклик, з яким досі не зустрічалися ні ми, ані весь світ. Поширення небезпечного інфекційного захворювання COVID-19 вже забрало десятки тисяч життів в Європі. Це спонукає нас, владу, духовенство, медиків і правоохоронців, служби порятунку з великою відповідальністю поставитися до вимог карантину і відзначення Великодніх свят. Вкотре звертаюся до мешканців області. Залишайтеся вдома. Не дайте вірусу ще більше розповсюдитися через те, що ми дуже хочемо піти на службу у церкву, посвятити Пасху і відвідати рідних і близьких. Ми це обов'язково зробимо. Зробимо разом, але вже наступного року. А зараз не будемо ризикувати своїм здоров'ям і здоров'ям близьких. Великодній кошик можна посвятити в колі сім'ї, послухати службу Божу онлайн і привітати рідних через відеозв'язок. Можемо взяти за приклад наших сусідів-поляків. Кожен біля своїх домівок вийшов з кошиками, а священник на віддалі освячував Пасхи. Отож, вітаю усіх з прийдешнім святом Христового Воскресіння. Нехай кожен день ваш дім наповнюється затишком, теплом, миром і добробутом. Світле свято Великодня – день, коли, здавалося б, неможливе, може стати дійсністю. Тому не переставаймо вірити. Будьмо здорові. Божої вам опіки. Веселих свят. Від початку карантину поліцейські на Львівщині склали вже 525 адмінпротоколів на тих, хто порушив правила карантину. Більш ніж 450 з них скерували до суду. Справи поки на розгляді. Є лише 8 судових рішень. Зокрема, мешканець Друговича сплатить 17 тисяч гривень штрафу за порушення режиму самоізоляції. Жодних масок, рукавичок, про дистанцію й не йдеться. Так, у Самборі виносили плащаницю. Десятки людей зібралися у церкві, нехтуючи усіма нормами карантину. За відсутність масок чотирьом учасникам процесії виписали штраф. Він, нагадуємо, складає від 17 до 34 тисяч гривень. Натомість організатору зібрання парафіян загрожує вже не адміністративна, а кримінальна відповідальність. За фактом порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням, працівники поліції розпочали кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – позбавлення волі терміном до 3 років.
Верховна Рада посилила відповідальність за паління сухостою. Якщо горіло так, що була небезпека для життя і здоров'я людей, або ж екосистеми, горе-паліям загрожує кримінальна відповідальність. За забруднення повітря мінімальний штраф – 30 600 гривень. За те, що пожежа перекинулась на ліс чи кущі вздовж дороги чи залізничної колії – 91 800 гривень штрафу мінімум. Суд може визначити покаранням і обмеження волі. У 18 разів збільшили штрафи за такі підпали, що не мають катастрофічних наслідків. Палиш траву на городі готує від 3 060 до 6 120 гривень. Якщо таким чином почистити від сухої трави населений пункт хоче, до прикладу, сільський голова, тобто посадова особа, штраф понад 21 тисячу гривень. Множимо суми на 2, якщо ви влаштували весняне вогняне прибирання на території природно-заповідного фонду.